Малесенько зроблю ремарочку. Я був директором будинку воїна до обіду, а після обіду я командир роти територіальної оборони. Зрозуміло, це важливо. Так, і що я хочу сказати? Я зараз дуже гордий за наші Збройні Сили. Ми реально набагато сильніші, чим ми були в 2014 році. Якщо судити по моєму побратиму, який далі продовжує службу, і головний сержант роти 80-ки, то з його слів каже, якби я зараз зі своєю ротою зайшов би в новий термінал аеропорту, я б його зачистив за 2-3 дня. Тобто рівень є високий. І то, що ми достойно прийняли удар, я сподівався, ну, реально, що москалі трохи крутіші, будемо казати. То, що вони зараз роблять, так як вони воюють, нам головне зараз витримати другу, третю, четверту хвилю. Ворог а зараз чи не може здасться. Бути так, що вони тримають ще якісь козири в рукаві? Що це може просто бути. Лише, вони вже, знаєте, вони вже застосовують балістичні ракети, вони підуть до кінця. Тобто ми від москаля можемо чекати будь-що. Тут треба готуватися. Але це додає нам дух. Ми витримали перший удар, ми витримаємо другий. І оце, що ми робимо, це, щоб ви розуміли, якщо солдат, от є мотивація, чим вони можуть мотивувати того російського солдата? Чим? Яка мотивація? Виконувати роботу, бути на зарплаті? Гроші. Гроші? 50 тисяч рублів зарплата сержанта? То навіть не мотивація. Ми є мотивованіші. І зараз вони всю відчують красоту наших Збройних Сил. Коли вони змушені будуть заходити колонами, коли вони будуть заходити невеликими частинами, коли вони сядуть ночувати, вони ж не будуть стояти цілий день. Вони десь розположаться і туди прилетить точка У, а в нас їх вистачає. Та ніч буде дуже пекельна, я вам обіцяю, бо вони відчують всю силу нашої армії. А саме головне, що зараз в Збройних Силах є дух. Які будуть операції, побачимо. Але дивлячись від їхньої майстерності першого дня, у мене є такий стриманий оптимізм, що нічого великого вони не покажуть. Я ще запитаю про цю зону Чорнобильської атомної електростанції, тому що це, ну, якби важливо зараз інформація про те, що вони ніби захопили контроль над цією територією. Наскільки це може бути небезпечно? Давайте так, не будемо нікого лякати, але об'єктивно розуміти ситуацію мусимо. Я тут прочитав, вам за слово, прочитав одну тезу, важливо, що можливо, не знаю, знову ж таки, поправте, я далеко не військовий експерт, що можливо ця зона захоплюється для того, щоб там встановити пускові для ракет станції, тому що ми не зможемо відповідати, якщо воно буде в Чорнобилі стояти. Це реалістично, чи ну, для чого їм Чорнобиль? Ну, зрозумійте, це ж небезпечно. Коли скільки років тому був в Чорнобилі? Останній період розпаду – це 25 років, самого небезпечного. Він вже відбувся. Там захоронено, вивезено. Такої небезпеки, я не розумію, чому. Може, я щось і не знаю, чесно кажучи. Але є така система москаля. Він палить, він каже, що у сусіда горить хата, вибиває ногою двері і буде тушити йому. А світ каже, то в мене підгоріла яєчня, взагалі нічого не було. Але то не важно, я тебе буду це робити. Тобто техногенна катастрофа, можливо, і входить в їхні плани. Це ми це не виключаємо. Ну, якщо маєте що додати, їхні білоруські друзі мають серйозно замислитися. Ну, частково. Вони відрізають нас енергетичну систему, це Каховська ГЕС і, скажімо так, Чорнобильська. А що там є на Чорнобильській? Там нічого нема зараз. Тобто вони відключають, вони закривають, ну, щоб для того обрізати, умовно кажучи, що вони можуть. Є стратегічний об'єкт, вони його закривають. Ну, тобто вони закрились і все. Там є єдине, що там є працівники. І вони працівників, ну, закрили працівників. Оце єдине. Але це один з способів нас відрізати від енергосистеми. От, ну, це тобто перерізати так, для того, щоб була проблема з енергопостачанням зараз в країні. Ну, тактичний хід, який є під час війни.